18 червня у місті Сміла відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. На засіданні депутати розглянули та прийняли ряд важливих рішень. Одним з ключових питань було внесення змін до рішення міської ради від 31 січня 2024 року, яким затверджувалася концепція індустріального парку Сміла та створення самого індустріального парку. Ми пропонуємо внести зміни до концепції, виконуючи зауваження і побажання Міністерства фінансів. Ну, всі знають, що наш парк зареєстрований, але ми взяли на себе зобов'язання певні зміни внести до нашої концепції. Ну, перше, це зміни стосовно розрахунків сум податків певних, єдиного внеску, військового збору. Основні зміни – це те, що ми взяли на себе зобов'язання. За кошти міського бюджету буде виготовлена проектно-кошторисна документація капітального ремонту по вулиці Ржевська в сумі 725 тисяч гривень. Та на розробку проєкту вертикального планування території земельної ділянки індустріального парку в сумі 400 тисяч гривень. Депутати погодилися на необхідність змін, що дозволять ефективніше реалізувати цей проєкт, спрямований на розвиток місцевої економіки.